Ми пропонуємо їм сісти за грати. Ухвалене нами законодавство про брехню в деклараціях, про незаконне збагачення, це коли посадовець не може пояснити своє майно, про незалежність антикорупційного бюро та антикорупційної прокуратури, всі ці рішення призвели до того, що десятки топ-посадовців вже опинилися під слідством за корупцію. Вони шукають захист у таких самих корумпованих суддів. Ті випускають своїх патронів під заставу або взагалі без зобов'язань і тягнуть час, не виносячи жодних вироків. Наприклад, справа прокурора зони АТО Костянтина Кулика. Його першим звинуватили у незаконному збагаченні. Суд триває з жовтня 2016 року. І досі на першій стадії дослідження письмових доказів. З 11 томів дослідили 3. За цей час Кулик встиг отримати підвищення від генерального прокурора Юрія Луценка. Тепер займається міжнародним співробітництвом ГПУ. А президент Петро Порошенко нагородив Кулика орденом. Щоб корупціонери опинилися у тюрмі, а вкрадене ними було конфісковано, ми пропонуємо утворити спеціалізований антикорупційний суд. Ідея така сама, як і притворення антикорупційного бюро та антикорупційної прокуратури. Підібрати принципових правників, дати їм добрі зарплати і сфокусувати на справах про топ-корупцію. Щоб до суду справді потрапили принципові люди, ми пропонуємо залучити до відбору представників США та європейських держав. У 2014-му я особисто запросив до пошуку першого директора антикорупційного бюро України європейського прокурора Джованні Кеслера. І Джованні, як ніхто, слідкував за чесністю відбору. Зараз влада крадіїв на розтяжці. Вони бояться за утворення справжнього антикорупційного суду, бо розуміють, що опиняться там на лаві підсудних. Але саботувати далі голосування за цей закон вони теж же не можуть. Ми вимагаємо його ухвалення всередині парламенту. Все більше громадян підтримують це рішення. А Євросоюз та Міжнародний валютний фонд взагалі заморозили програми допомоги, підтримуючи думку, що антикорупційний суд необхідний для подальшого становлення України. Голосування за остаточну версію закону має розпочатися вже цього тижня. У головах головних крадіїв дві підлості. Або розповсюдити юрисдикцію антикорупційного суду на справи про наркотики. Це пропонує президент, щоби завалити суд непотрібними справами. Або виписати правила підбору суддів антикорупційного суду так, щоб була можливість пропихнути корумпованих людей. Допоможіть нам зупинити ці махінації. Слідкуйте за голосуваннями за ключовий закон, який має принести нам правосуддя. Крадії повинні шити рюкзаки чи виготовляти солодощі у в'язниці. І так буде. Як той французький король, не забувайте.